У Словечській громаді встановлен потужний генератор. Тестовий запуск генератора здійснено цього тижня фахівцями міжнародної гуманітарної організації Acted Ukraine. Безумовно, цього свята не вийшло, якби не допомога французької компанії Vinci Construction Grand Project. Учасники проекту будівництва нового безпечного конфайменту над зруйнованим енергоблоком ЧАЕС. Все буде добре. Після таких впевнених слів і було здійснено тестовий запуск генератора. Все зроблено, щоб громада міста на випадок знеструмлення не відчувала негативного впливу. Компанія Acted, міжнародна гуманітарна організація за підтримки французької компанії Vinci, вона зробила все, щоб допомогти громаді міста Славутич, щоб цей генератор, який переданий потужністю 360 кВт, він допоміг в випадку знеструмлення міста забезпечити сталу роботу критичної інфраструктури, і щоб міська громада міста Славутич жодним чином не відчула жодного негативного впливу від знеструмлення міста. Цей генератор, звичайно, він використовується за потреби. Він має певні особливості, як його потрібно зберігати, підтримувати в роботоспособному стані. Він обов'язково представник Зепелін. Він проведе повний інструктаж усім відповідальним особам, які, скажімо так, будуть його використовувати в роботі в разі необхідності і тому подібне. І він їм надасть повний інструктаж і повні інструкції, як його підтримувати в роботоспособному стані, чи він завжди був готовий бути застосованим за призначенням. І слова подяки від нашого міста. Компанія Vinci – наш давній партнер. Це одна із складових наварки, які будували конфаймент Vinci і Буїк. В даному випадку Vinci допомагає нам з перших днів війни. Це були і медикаменти, і медичне обладнання, продуктові набори. І з Акцедом вони працюють теж вже не перший раз. Акцед взяв на себе повністю знайти генератор, привезти його, знайти фахівців, які нам допоможуть інсталювати. Ще з'ясували, що треба окремо зимовий блок, бо ми в таких погодних умовах, що і взимку треба його експлуатувати. Тому тут велика подяка вам, тисну руку вашій особі, дякую всьому Акцеду за те, що ви робите, за те, що робите для України. Ну і безперечно дякуємо компанії Vinci, особисто Марку Айзенору, який включився в все це, який почув мене, коли я йому зателефонував, кажу: Марк, в нас є проблема відключення електроенергії, знищення критичної інфраструктури, і Славутич має котельні, які можуть працювати без газу, навіть якщо газу не буде. Але по мережі рухати тепло ми не зможемо, якщо у нас не буде електроенергії. Тому з'явився цей генератор, який повністю забезпечує роботу тепломережі на 100% на все місто. От чому ми кажемо, що це дасть можливість пережити найважчі часи? Тому що це все місто. Це не просто окрема котельня, це не просто окремий якийсь об'єкт, окрема локація. Це для всього міста, і тут ми просто вдячні, безмежно вдячні за те, що сьогодні ми енергетично незалежні, енергетично захищені набагато більше, ніж раніше. А вже сьогодні треба готуватися до наступного опалювального сезону і думати і про цю складову в тому числі. Ми бачимо, які обстріли вчора, сьогодні по Києву і по всій Україні. Це означає, що ворог не зупиниться і він точно буде йти до останнього. Я абсолютно переконаний, що перемога буде за нами, але нам треба дочекатися цієї перемоги. А для цього ми маємо бути захищені на всіх фронтах, в тому числі на комунальному фронті. І для Славутича наявність такого альтернативу джерела енергії незалежного, локального, потужного, це просто супер. Тут просто слова вдячності, я думаю, від всіх славутичан. Ми тепер знаємо, що в опалювальний сезон будемо входити трошки спокійніше. Будемо розуміти, що в разі знеструмлення всього міста і відсутності інших джерел енергії, у нас є потужний генератор, достатньо дуже якісний. До речі, дуже якісний генератор, сучасний, 22-го року випуску, тобто він не є там вживаний чи звідкись привезений, він фактично замовлений для Славутича, він куплений для Славутича, це більше 55 тисяч євро, майже 60 тисяч євро витрачено тільки на придбання самого генератора. Є логістика, є додаткове налаштування. Ну а далі наші фахівці вже безпосередньо з технічними експертами будуть мати справу. Якщо він нам не треба буде, є регламенти, як його утримувати. Але краще, щоб він був завжди заправлений в робочому стані, і якщо що,
дав нам можливість пережити найважчі часи. Загальне фото у фіналі та впевненість, що це вагомий внесок в стабільну роботу критичної інфраструктури Славутича.